50-х по 30-х, додаток другий. Це всі нові споруди, які видаються сьогодні. Зразу, що підтримки. Ще будуть пропозиції? Так, будь ласка, мікрофон, я вчитав. Я хочу підтримати Шамоту в його змінах, тому що ми категорично проти встановлення МАКи в історичному центрі міста. Ми не допустимо того. Не те, щоб покращити інвестиційний клімат нашого міста, створити робочі місця в сфері туризму, які в нас прекрасні можливості. А ми просто розставляємо наш центр міста МАКом. Наступного разу ми встановлено корпус ломбарді. А це так і буде. Якщо ми будемо дозволяти встановлювати все ближче з історичного центру міста, ми проти. Зрозуміла ваша позиція. Так, шановні депутати, ставлю на голосування за основу, потім пропозицію депутата Шамоти, потім в цілому. Ставлю таке питання про розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Ставлю на голосування за основу. Прошу голосувати. Саня, пішли. Пан Мамойовський, ухажбор, який ви зараз не попередили про відеозйомку вчора. Шановний, ми зараз викликали вашого керівника патрульної поліції. І звідно я буду ждати, вимушений, згідно закону, ждати його. Ви не представилися, ви веде відеозйомку вчора. Пан ваш ухажбор, який покриває корупціонера, починає тикати, закривати ним роти прямо на сесії. Опустіть, будь ласка, екран. Ви знімаєте, але опустіть, я ваше обличчя не бачу. Ні, я гражданин України, Василь Самхаш, має право згідно закону знімати. Так знімайте, я ваше обличчя. Ви руки з кармана беріть і руки з кармана. Я ваше обличчя не бачу. Ми не бачимо, побачимо. Опустіть телефон нижче, або в сторону. Ну це що? Ми в рамках цілі законодавства. Я дивлюся на телефон на ваш, я хочу ваше обличчя бачити. В рамках цілі законодавства ми маємо право знімати. Так знімайте, а ви забороняєте, будь ласка. Ну ми зараз визиваємо ваших колег. Визиваємо. Ну і що? Скажіть, будь ласка, на вас поступила заява про те, що ви погрожуєте фізичною розправою. З чим це може бути? Шановний, людина возле мене сиділа. Він підходить, пан, підходить, закривай своє хавало. А ну скажи, кому ти хавало будеш закривати? Пояснюю, кому ти сказав, будеш хавало закривати? Поясни, людина ось сиділа, людина ж бачила, як ти сказав, закрив своє хавало. Ти ж хто ти, от мама, я дурик получив, ти. А вас запитуся, у вас все добре, можна вас закрити? Себе можеш щось викликати. Будь ласка, поводьтесь себе чемно і спілкуйтесь чемно, я вас дуже прошу. Викликай себе, спілку, я тебе викликаю. Викликайте, будь ласка, до мене звертайтеся з повагою, так само, як я до вас. Шановний, ти... Рамочно заказався, ти повинен сказати, що ведеться відеозйомка. Я вам сказав, згідно з цього статті. Добре, це місто поправа. Не сказали, що ведеться відеозйомка. Починають ваш екіпаж некоректно вести себе. Заборно. Міська рада. Він прийшов, не попередив, що ось ця відеозйомка. Ваші сотрудник. Знімають на камеру, вони не попередили, що знімають на камеру. Мама
кажу, що йому хтось погрожує. Ну, кажу, подай мені, що я кажу. Є такий. Ну, кажу. Ні, ну, я сказав, я радію. Якщо можна, це ж моя позиція. Ну, йому ніхто не погрожує. Ну, він на мене вирішив, він на мене вирішив. Ні, ну я йому не говорив. Я йому сказав, є. Да. Так, нічого надати. Маше, закон для всіх. Ви сказали, що не мають права знімати. Зараз кажуть, мають право знімати, а ви... Я вам казав, що ви не маєте права знімати? Ну ви сказали, ви ще не попередили, що ви ведете ваші дівчини. Ні, ви не попередили. Це наша розмова, я вас попередив. Копа, не брехіть. Це ваша розмова. Не брехіть. Не брехіть, я вас попередив. Я ще не викладу в Фейсбуці, так що вам будемо читати. Власне, ви нам дайте, що ви зважаєте за потрібні. Ну бачите, як хорошо. Давай, нам вийшов. Так, ви викладали. А чого ви не показали, що шановні повинні служити? Все тобі показали. Ну, наприклад, місто Путовий спектр ДК. Ну, а чого ви не показали йому в оперейшну? Ваш колеба, а ви що не показуєте? Я вам покажу. О, не показує він тому, що я зараз розповідаю. Це що, ваш пана Ваку? Ви ж до мене не зверталися. Ваш пана Ваку? Ви ж до мене не зверталися. А ви зверталися за включення? Ну, викликав час їхній, ну, їде. Не спущив? Ну, людина сказав, що я не поворотив. Так, що я не поворотив. Ви у мій класно ходіть до вашого сім'ї? Можу вас запросити? Свідок? Ого, свідок, а це що, Ягельська охорона? Це ті, що із бойця, ну, ви устріляли, так? З Ягельської машини, це молодці. Ти тільки пиши, що я не знаю, що робити.
після що я сів, починаю йому говорити, давайте говорити. А так ми перші кричу. Я тобі зробив нову, я тобі сказав, зустроїв нас на більш групу, а так ти перші кричу. Будеш давати пояснення. Так? А де я? Вважаєте, що ти пояснив? А чого ж ви не сказали? А чого ви? Ну, оберег. Ви мав моє житло. Просто, може, підскажуть. Вони не пошкали, ти бачиш, як вони не пошкали. Вони ж стоять, я не пойму, откуда ви хочу взялися. Ви приймали присягу народу, правильно? Ви кому слухте? П'ятій колоні, так? Ви поясніть, ви п'ята колоні слухте? Ось п'ята колона, Мамайовський, Ухажор. Поясніть, я не розумію. Поясніть, тепер ви причіть. Ребят, по-моєму, йде конкретне оскорблення робочого проведення. Поясніть, я це п'ята колона. Я сиджу на середній адвокат. Чого ти вийшли ситуацію? Ще рот закриває. Шановний, це ви адвокат полки зібралися. Чого вони до Скорбійській ради? Чого ще їх ось Бог не посадили? Ви як начальник, чого їх не посадили? І в нас є дружба, заводимо нас 5 клопа. Пане Олександре, я тут не мав на молодшу на дівчатку. Ти забув, так? Волонтери на пильнову подають чумову. А такі твари, як коні мамайорські. Чи ви ще раз будете мені знову вас
Я тобі скажу. Я ще одну заяву напишу. Пиши. Я ще раз повторю. Пиши, я нікого. Викличу зараз ще раз комісію, ще одну напишу заяву. Пиши, я нікого. Якщо вас це не вчить нічого, шановні. Пиши заяву на звільнення. Це колона. Ще неправильно сказав, Москри. Може, ти почув все неправильно. Вам хорошо, що коли воно волонтер бюджет, воно бере собі копити, нема на жінок. Давайте будемо. А ну скажи, скажи. Друг друга, присутності. Як вам дивлю, скільки Пантелева, скільки ти Пантелеви з мамою заплатили? Ви знову скільки заплатили? Присутності? Я питаю, скільки ти змогли? Заважайте, ми можливо за порушення громадського порядку? Громадського порядку? Збереження вліченого місця цензурною словами, лексикою. Скільки заплатили? Пане Пантелев, я дуже прошу, не відволікайтеся, будь ласка, на дану провокацію. Начальник по громадських зв'язках. Де ти должен бути знаходиться? В кабінеті. Сидіть, людей приймати. Раді не приходить. Правильно? Ну скажіть, це правильно я кажу? Он должен сидеть, ну, понимаешь, куда я вижу, он сидит на сессии. А вы мама, ну мама его, я ему дурю. А ты нам? У меня нет, руку почти побегу, я хорошую. Я вам скажу, подсмотрите, вот ты подивишься, сейчас ли машина на Петрулине Мисской Рады стоит. Вот гляньте, что у него уже на машине стоит. На Петрулине. Да, закончил. О, я боюсь. Ваши внимания. Таня, сніми Слідчу оперативну групу. Я виїхав, приїхав. Ні, я хочу плавитися вам сюди. Ну, дожди. Слідчу оперативна група, це не є за стопальне відношення, немає ніякого. Далі час. Має відношення, коли людина одна ж згода. Ви мені сказали, я бажаю бачити слідчу оперативну групу. Будь ласка. Ви пишете якусь заяву? Ні, я не пишу. Пояснення? Ні. Подайте пояснення, там ось сюди така прийшла в заклад. Ні. Я не пояснили, тому що там. Заступника начальника поліції, а приїхали сині ці вагона, слідча оперативна група. Слідча оперативна група. Почому, ну, а чому не приїхали патрульна поліція, а слідча оперативна група не приїхала? Вибач,
реагували на твою заяву, що ти викликав телефон на поліцію? Що ти поліцію викликав? Телефон? Викликали чи ні? А ну, телефон, а ну, ні, ну, а ну, шки, ну, а чого, ну, заступник керівника патрульної поліції, ну, не з'явився сюди. Що прийшла ще патрульна група? Каже, я викликав, каже, мою заяву зафіксував. Та ну, на, хорошо, хорошо, я там розстоюсь на... Ви вже забудете, це 5 секунд. Мамо Йоський, іди. Пане Олександре, дивіться, ви викликали, вам надійшла смс, то що у вас... Ні, смс-ка надійшла до... Надійшла? Да, сюди ви, що їде патрульна поліція. Патрульна поліція, як ви довіралися? Шановний, піди, хто ти в маску диспансер, подивіться. Тільки в кому, Олександр. Подивіться, я кажу, бо на вас... На вас лично особисто написано на прокурора і на начальника буде у вас. Щоб ви знали. Згідно до закону я написав, як ви приймали пана Фоменяка заяву в райраді, як ви харчовно там розкривали. Я лично написав на вашого керівника Беха, написав на прокуратуру. Просто вам знову розслідування. Піди, перевіжся на диспансер, я тільки кажу. Ну ти нам просто має... Не провокуй. Не провокуй, я не провокую. Піди, перевіжся. Принеси, то ти не турець і будеш ворогою. Повна пиль. Так, піди. Це культурно. Скільки ти тебе получив долю? Скільки ти получив? Культурно. Скільки тут мама я получив? Долю, скільки получив? Сколько вы флаги сорвали? Что мы сделали? Сколько вы флагу помогли? Покажу вам. Что за тесты? Это же вы занимаетесь сразу. Истеревы. Два братана. Ты не хочешь выбрать? Вы не хочете выбрать? Это колонна. Вы не хотите выбрать? Я тебе скажу. Я тебе скажу, я с тобой встремусь. Судебно в порядке. Буду дуже рад. Глядай, тільки не явися. Я тебе притяну на двох, як собаку. Не ти, а ви. Дивись, я тебе притяну, то признав. Тобто ви визначитися не хочете, так? Ні, ти що? Не хочеш. Ну, дякую. Подивися, хто я, а хто ти? Ти тебе колона, ну. Я з вами зустрінуся. Ну і все. Тільки ж ти не ховайся. Поняв? На таблеті не сиди, не думай, що ти. Ваша черга до вас. Моє, хорошо. О, Боже, ти бачиш? А що таке? Я вийшов, вийшов. Так, вийшов. Підійшіть, а чого? А це на дуже була така цікава? Ні, я так розумію, людина чула і дає хтось свій... Так ні, так він свідчує, як сім. Так він не сидів, вийшов. Шановно, я не сидів. Він дає свій свідчення. Я. Я не знаю. Я не знаю. А ти сидиш, рюкзаки ваняєш на кришах. Це все ж документується. І все обрати, ще документ проживається. Ну, він на свою запустимо.
Пане Олександре, я так дуже скажу, уважно. Пане Олександре, дивіться, ваші... Лейтенант поліції Бахунок, 40-й зі цієї відеофіксації на ваші співробітники. Які бачать тут? 115. Ми попередили, що ведеться відеосйомка. Почали у пана 5-ї колони збирати пояснення. Я сидів, ну щоб ви знали, пояснюю. Я сидів мовчав. Коли я сказав, що ти, що ви тут робите, він починав мене говорити. Ви з нього забрали, забрали заяву. Я на вас лично, на особисто ваші 115, я буду скаржитися в прокуратуру. Ну, згідно закону, я скаржу прокуратуру. Повне право, пане. Коли ви приїхали, ви показали вам, ну, шановний я. Олексій. Ви показали коли? Коли гражданин потрібно, так? Коли ви показали бюджет? Просто дивіться, просто варіант такий. Я хотів вам показати, все зафіксовано відео. На них я пишу заяву. Відділ моніторинг приїхав на твій вид, щоб зафіксувати на твою думку порушення до даних працівників своїх службових повноважень. Ти будеш на них скаржитися, тобто їм будеш скаржитися, будеш іншим. Так, да, буде, він сильним буде, ти будеш на це потрібно опиратися. Вони тебе захищають. На планшетах. Ви так, ну, видали? Мною написано власне. Мною написано власне. На них. Власне. Власне в чому? Що попереджується перед відео цьому? Я розумію, пан Олександр, він фото відеофіксацію, то посмує самостійно не прийти словами. А якщо там ще є? Так я не знаю, це ви кажуть, а хто вас викликав? Хто вас викликав? Ну бачите, манідьор приїхав, а вас викликав, ну що чим так робити, що? Так ні, я ж викликав. Ні, ви можете їхати. Заяви, ви там Ще є. На ваш паспорт є суботчина? Суботчина. Я вам обіцяю, що я вам покажу.
Швидке. А то? Ну, охорона тут була. Тобто, що... Ну, охорона не давати. Ну, це ж... А чого не давати? А вони замамаят, ти що? А що? Ну, вони повинні їх викликати, якщо... Вони замамаят, ти що? Ну, ламай долю, плати, ви що? Ну, вони повинні надавати, розумієте, там нема таке, мама я, не мама я, вони повинні будуть давати. Про працівники охорони міської ради. Ні, вони не давати будуть. Ну, то давати, не давати, то вже інше, розумієш? Те, що ви кажете, нікого більше не має, там бачимо чи не бачимо, як спостуватися. Працівники охорони міської ради були при цих подіях. Ти так і скажи, а то, що вони давати, не давати, воно то вже є. Я так розумію, це ви хочете зафіксувати порушення патрульними. Те, що вони не попередили вас про це, так? Це у вас заява чи звернення? Заява. Але, на жаль, заява може бути про події, про вчинення будь-якого правопорушення. Чи кримінальне правопорушення. А скарга – це як звернення. Звернення як громадян, розумієте? Ну, ми ще не закінчимо думку. Так, то відповідно до закону України про звернення громадян, там саме стаття 3, 5, так, чітко роз'яснюється, що для того, щоб всебічно з'ясувати всі обставини справи та так само написати цю скаргу відповідно до чинного законодавства, по-перше, це звернення до начальника, до нашого керівництва, тому що патрульні не виконують свої якісь обов'язки. То взагалі вона пишеться на місці управління патрульної поліції. Приходить особа, вона реєструється в канцелярії, отримує відповідний номер. Ну, але ж є процедура, якщо він може викликати і зафіксувати на місці порушення. Ну, може. Тобто, це все зав'язується, я не можу, він має право, може поїхати туди. Я ж не прошу вас нову сатому разу. Я ж вам прошу об'явити без кожного посліду. Мені ваш паспорт абсолютно не потрібен. Бачиш. Руки я вам не даю. Не треба мені руки давати. Ти під руку допомагаєш. Місце вашого проживання. Я з вашого дозволу. Сяду. Третє. Ти розумієш, що справа дійде до мене? Ну так. Щоб ти розумієш. Він канал онлайн приїхав. Час, можна покласти так на дистанції свої документи, щоб просто я звірив номер вказав. Що мама його починив? Ми приймаємо вас заяву, я себе чую.
Це не публічне місце.
Будь нами. Місце місце управу. Обласні адміністрації. Це ви так зараз називаєте? Місце управу зараз. Ну, по-перше, ми сказали, що це бариги. Тут самогон. А хто такі бариги? Бариги, ну хто? Мамай. Ну, мамай бариги, а? Ще вам поясню. Це його кожного. Ні, ну визначення, що це за... Бариги, а? Чи визначення? Ну, бачите, дійсно, ну це все, дерибані. А, дерибані, вам, вам гідні не дають, я грав. До вас прийшла з невідома особа, особа оформлена в угоді, з певного поля, ну так, попросив вас... Значком, з значком, так. І з своїм значком, дерев. Ви злому вбора. Ви не інтерпетували, що це поліцейський. І коли нам пояснив, що він поліцейський, зрештою, коли вже ми вийшли? Ні, коли я виходжу, він вже чудово. Ой, ти вірш вам пояснив, ви ж... Ви зрозуміли, що це поліцейський? Ми вже представився на цьому, чи чекаємо? Ні, я йому сказав, можна вас сказати. Один показав, так? Один показав, ну, не сказав, що ведеться від цього схема. А він стояв там ззаді. Оце я так ухожу. Подивіться, так, ну, я ж відео це, ну, я вам скажу, відео я не дам, тому що я від мене повнікую. Хай ваш керівник Абаков дивиться. Тобто ви будь-які доки з яким пояснення не вставляєте? Відео? Ні, відео я публікую на сайті Шортан. На міністром справ на увагу. Тобто коли ти скажеш, що держава? Можна пишете заяву і пояснення, як ви виграли. Ну, відео я зніму, покажу. Тільки не вам. Коли скільки виграв, я виграв. Тобі працівники патрульної поліції пояснили, якому ти ставиш? Тобто, до тебе якісь претензії мали вони? Чи... Ні, не пояснили. Чи ні? Просто викликали, сказали, ви пане писали. Вас просили діти з цими залами, чи ви самі? Ні, ну я вийшов сам. Ви вийшли сам? Да. Ви вийшли, підійшли до них? Так. Да. Вони не питають. Вони питають. Вони питають. Хватить. Ай, вийшли. Що вони хотіли? Окей. Ви п'яні. Як туди? Ви собі самі до них підійшли? Ну, я пішов, вони кажуть. Ви кажуть. Так, кажуть. Що хочеш? Вони навіть не показав. Не вирішив, що зйомка, я вам кажу, перепутав йому в коледжі. Показав, а він стояв там. Ви розумієте, що поліцейський офіцерний громадянина, він зобов'язаний представитися, а на вимогу громадянина пред'явити службове посвідчення. Тобто тільки на вашу вимогу. А на цьому та камера? То попередили, правильно? Я так розумію, що поліцейські приїхали сюди на виклик. А де вони? Браво. Дивіться, ви ж розумієте, що ваші звернення без доказів – це лише ваші звернення. Тобто, давайте вже будемо, якщо ви можете щось, або хочете щось сказати, то це буде без доказів. Я вам кажу, а чи ти мені скажеш, що ви досі йдуть, а чи ти вам, ну, захистик, і може, а друг, а ти хай, хто знає, як вот вам. А зі тіск в кармані, Слухай, я, или скоро кармани тут зле, ну, піхать менше. Ні, ну, я скажу, це... Є ж повага, до тих працівників, а до таких, ну, їх треба вчити. Звати це, ну, це не поліція. Два года вчитися, хорошо вчиляти, а таких ушаков гнати треба туди, на передову. Ви передайте їх, ви ще так раз зайде ззаді, я нужно прямо в харю. Говорю, так, я вам кажу, що... Пане Олександр, давайте покажете це і все. Ти вже все написав, я вам все не можу. Ваші емоції говорити. Ні, я вам скажу, я підійшов до нього, я підійшов. Я підходжу до нього. Я вам кажу, шану, а чого ви, ну, а чого ви не покажете? Чого ви не сумовний, служебний? Що не ведеться, ну, відео з нього кажуть? Ну, я не знаю, у вас... Там більше мені привезти. Візьми швабру. Давай. Зараз я перезвоню. Давай, я думаю, що ще раніше. Давай. Я так і не розумію, що ваше пояснення. Ви до них самі зробили, чи до вас не пішли? Ні, я не підходжу. Не вони підходжу, вони підходжу. Вера сюди. Коли ви... Тут знімати взагалі заяву. Я. Там персональний нагляд. Ну я ж... Ну, родині в Україні має право. Згідно закону має права. Хай знімають чого. Ні.
А що? Немає? Ну, якщо в заяві суд це... А другий, мені там шмальку підкладете, ну, варіант. Так ми ж вам не її не здаємо. Ні. Розумію, але відповідно до закону про звернення громадян, якщо там фіксовані персональні дані особи, та ні, ви що, то кількість дозволу особи здійснюється, якщо ви даєте... дозволяєте, так? Так, я дозволяю. А, якщо ви дозволяєте, то будь ласка. Ну, що, я кажу, що ви туди ще шмальку підкладете і мене... Приїдуть ваші братани і пов'язують. Ви так звинувачуєте офіційно? Чи? Ні, ну я просто вам довіру. Дивіться, ви такими термінами зараз висловлюєте, що я навіть ніколи не чув. Барі, шмаль, я не знаю, це йому, напевно, десь... Диви таких слів понабирається, я... Олександр Михайлович. Ну я знаю, як воно все робити, ви ж маєте. Я не знаю, не знаєте. Ну, бачите, а ви як не знаєте, як ви не знаєте? Ну, я таких ніколи в житті слів не чув. Ну, вам правда. Знову. Ознайомлений.